Головне в людині – гармонія, а в будинку – затишок. Саме штори стають для кімнати головним акцентом, що завершує гармонійний ансамбль всіх деталей інтер'єру. Студія «Тріумф Декор» – це тонкий смак митця, впевнена рука майстра, душа вкладена в кожен сантиметр роботи. Дизайнерська група студії допоможе вам підкреслити стиль вашого інтер'єру за допомогою тканинного декору. Французькі мережева, італійська ручна вишивка, аплікація, бахрома і навіть камені Сваровські. Великий вибір аксесуарів, карнизів, навіть моторизованих. 5000 різновидів тканини із різних куточків світу і ще більше ідей. До кожного інтер'єру і кожної людини дбайливий індивідуальний підхід. Спеціальний виїзд дизайнера до вашого дому, точне вимірювання, розробка ескіза, підбір тканин і виготовлення штор в стилістиці вашого інтер'єру. Наша ретельна робота в цьому аспекті не повинна вас дивувати, адже штори можуть як стати родзинкою інтер'єру, так і зіпсувати його при недбалому підході до вибору тканинного декору. В цьому і полягає найважливіша функція висококваліфікованого дизайнера – створити єдину симфонію стилю. Будь то класичний стиль, ампір, авангард, поп-арт чи хай-тек, дизайнери студії «Тріумф Декор» працюють в будь-якому стилістичному напрямі, щоб виконати усі ваші бажання. Виготовлення штор будь-якого класу, навіть ексклюзивних, унікальних і неповторних. Розкіш, яку ми даруємо, непомітна, але вона завжди відчутна.